Старшокласники 12 шкіл Звягельської міської громади подали 53 проєкти, які вони хочуть реалізувати у закладах освіти. Адріана Бекеша – учениця 8 класу Звягельської гімназії номер 8. Адріана представила проєкт спортивного майданчика, на реалізацію якого потрібно 35 тисяч гривень зі шкільного громадського бюджету. «Майданчик мрії називається. Буде баскетбольне кільце, турники, гойдалка». Сергій Кучинський – учень 10 класу ліцею номер 1 імені Лесі Українки, автор проєкту шкільної зони відпочинку. «Ми хочемо на першому поверсі нашого закладу зробити зону відпочинку, тобто там будуть такі столики, диванчики і також настольні ігри для того, щоб гарно проводити свій позашкільний час. На перервах часу. Виходить 60 тисяч, і також нам наші спонсорські гроші – це 20 тисяч. Загальна сума там виходить 80-85 тисяч. Тетяна Мартинюк, учениця 7 класу ліцею номер 4, презентувала з подругою спільний проєкт «Мобільний кінотеатр». «Ми будемо купувати акустичну систему та проєктор. Проєктор у нас буде використовуватись в різних цілях. До уроку це може бути, для перегляду кінофільмів». На впровадження проєктів зі шкільного громадського бюджету за оновленою моделлю Ради Європи з міського бюджету передбачили 680 тисяч гривень, розповів міський голова Звягеля Микола Боровець. За його словами, громада підписала угоду про співпрацю з Офісом Ради Європи. «Щоб демократично відбувся відбір, щоб ми могли, будемо так говорити, десь якісно презентувати проекти, щоб реально ми, депутати, міські голова, могли оцінити значимість, актуальність тої чи іншої проблеми, яку шкільний громадський бюджет напрацював і рекомендував для розгляду. Ми разом з Європою вже з 21-го року реалізували більше 10 різноманітних проєктів. Also, what's important for us is the involvement of youth. Рада Європи тут для того, щоб підтримати сучасну, демократичну, стійку Україну і як протягом війни, так і після перемоги України. Important for the future of Ukraine. Мачей Янчак вручив учням подарунки та розповів, що кращі проєкти будуть розміщені на спеціальному сайті Ради Європи. Учні 6-11 класів отримують QR-коди для незалежного голосування за проєкт, який їм найбільше сподобався. Переможців проєктів спеціальна комісія визначить у травні 2024 року. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.